Вітаю! Ви дивитесь завершальний випуск новин «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. Сьогодні з 9 до 20 години буде припинено водопостачання на вулицях Достоєвського, Петриківській, Гжицьких, Яремчука, розповіла новинам прес-секретар Тернопільводоканалу Катерина Богуславська. За її словами, послугу тимчасово не надаватимуть через підключення нової водопровідної мережі по вулиці Достоєвського, 26. Будівлю облдержадміністрації підсвітили помаранчевим кольором. Так розпочали всеукраїнську акцію «16 днів проти насильства» на Тернопільщині. 4,5 тисячі звернень про насильство зареєстрували поліцейські області від початку року. Про це розповів під час прес-брифінгу інспектор управління обласної поліції Дмитро Адамович. Детальніше у сюжеті. Це будівля Тернопільської облдержадміністрації. О 17-й годині її підсвітили помаранчевим кольором. Це сигнал про початок всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», розповів начальник обласного управління сім'ї та молоді Ігор Чорний. В рамках цієї акції «16 днів проти насильства» підсвічується саме адмінбудівлі, визначені місця на площах всіх районних центрів міста обласного значення помаранчевим кольором. Помаранчевий кольор якраз символізує боротьбу із насильством. Крім того, плануються різноманітні акції на ЖД та автовокзалах, знову ж таки, з інформуванням. Також роздруковуємо буклети, інформаційні буклети із протидії домашнього насильства. Це буде близько 10 тисяч буклетів. І спільно з органами національної поліції будемо це роздавати, розповсюджувати по школах серед дітей. Також Ігор Чорний каже, що з 1 грудня при облдержадміністрації розпочне роботу гаряча лінія щодо протидії та попередження домашнього насильства. Телефон буде 0800 750 408. Крім того, хочу сказати, що працює національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства. Там є два короткі номери 116 і 123. Під час брифінгу «16 днів проти насильства» директорка організації «Відродження нації» Оксана Шлюса розповіла, куди може звернутися людина, яка зазнала насильства, потрапивши у трудове рабство. Зазвичай, якщо людина побувала в ситуації торгівлі людьми, у 90% вона не усвідомлює, що вона потрапила у цю ситуацію. Тому здебільшого вона знову ж телефонує і шукає десь можливість працевлаштування. Якщо ж вона усвідомлює, що дійсно з нею трапилася ситуація торгівлі людьми різного виду, як це буває, вона може звернутися на національну гарячу лінію з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів. Номер гарячої лінії 527. Це безкоштовно. Інспектор управління обласної поліції Дмитро Адамович повідомив, що від 17 вересня працює мобільна група з реагування на домашнє насильство. По кожному факту виїжджають працівники поліції. Якщо це в межах міста Тернополя, це виїжджає мобільна група з реагування на факти домашнього насильства. Якщо це в межах району, то виїжджають групи реагування патрульної поліції. По кожному факту опитується потерпілий, кривдник, встановлюються свідки. При підтвердженні факту складаються адміністративні протоколи за вчинення домашнього насильства, передбачене статтею 173-2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Здійснюється оцінка ризиків, виноситься терміновий заборонний припис, якщо є підстави. Станом на сьогоднішній день в межах нашої області до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 24 кримінальних провадження, які пов'язані з домашнім насильством. З них це 7 проваджень за статтею 126.1 «Домашнє насильство», які на даний час перебувають на розгляді, направлені в суд з обвинувальними актами. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Всеукраїнська акція «16 днів проти насильства» закінчиться 10 грудня, розповів начальник обласного управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний. За його словами, 25 листопада оголошено Міжнародним днем боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй у 1999 році. Україна приєдналася до акції «16 днів проти насильства» у 2001 році. Громадська організація «Відродження нації» створена у 1997 році. Представники цієї організації займаються захистом прав та свобод людей.
Меморіальну дошку поету і прозаїку Івану Вігнатюку відкрили в селі Дзвиняча з Баразького району, звідки він родом. Про це розповів співорганізатор заходу Зиновій Кіпибіда. Також там відбулася літературна зустріч, присвячена поету. Це подвір'я Дзвинячанської загальноосвітньої школи імені Івана Гнатюка. На фасаді школи відкрили меморіальну дошку місцевому уродженцю, лауреату Шевченківської премії Івану Гнатюку. Профінансував проект голова Тернопільської обласної організації Національної спілки України Олександр Смик. Вартість моя, особисті кошти. А яка сума? Ні, це не варто. Поруч з меморіальною дошкою 9 малюнків. Це ілюстрації до творчості Івана Гнатюка. Я намалювала оцих два малюнки. Іван Гнатюк, це обложка його, одної із його збірок. Він в цій збірці описав, що все його життя – це хресна дорога. Вчителька математики Ксенія Подворняк показує свою роботу. Мене надихнули його слова, коли він говорив про своє рідне село, коли говорив про церкву, і згадував він Гаївки. І в своєму вірші Гаївки він також передав те почуття величності, почуття національної певної гордості у вірші Гаївки. Викладач Кременецької обласної гуманітарно-педагогічної академії Олег Василишин каже, що познайомився з Іваном Гнатюком на початку 90-х років минулого століття. Він був дуже скромний в побуті, коли він в нас в Кременці ночував, і я пам'ятаю, що він казав, ніяких приготувань, все, що є на столі, навіть хліб, я не приймаюся цим. Мене більше цікавить ваш світ духовний в вашій квартирі. Учителька української мови і літератури місцевої школи Ольга Руда знайома з Іваном Гнатюком з 1996 року. Був людиною надзвичайно скромною. Він неодноразово побував у нашому домі, бував на пасіці у батька. Він дуже любив село, надзвичайно вболівав за долю односельчан і взагалі всієї України. Він був відкритою, прямолінійною досить людиною. Після відкриття меморіальної дошки в актовій залі школи провели літературну зустріч, присвячену пам'яті Івана Гнатюка. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Зиновія Кіпибіди, Іван Гнатюк був членом спілки письменників України та отримав Національну премію України імені Тараса Шевченка. Помер 5 травня 2005 року. Нове приміщення школи в селі Дзвиняча з Баразького району відкрили у 1976 році. Тут навчається 80 школярів з 1 по 9 клас, повідомила вчителька української мови і літератури Ольга Руда. Це всі новини. Файного ранку. У студії була Марія Котенко. На все добре.